на вчорашній день станом. До нашої лікарні було 16 звернень відповідно до гострої респіраторної вірусної інфекції, із них троє дітей. З пневмонією звернень не було. Тобто... Там було двоє, наскільки я знаю, больних пневмонії, і в них не обнаружили нічого, в принципі, звичайне ОРЗ. Да, по симптомам немає предпосилок на те, що це є зв'язано з коронавірусною інфекцією, тобто люди проходять лікування, і на сьогоднішній день стан стабільний. Я хочу поздравить вас с новым начальником. Неожиданно, меньше месяца был министр Емец. Что нового вы узнали от нового начальника, хотя прошло всего-то, по-моему, 5 или 6 дней? Помінялися умови, скажімо так, роботи нашої, передбачені стандарти медичної допомоги для населення, також стандарти надання екстреної медичної допомоги і визначений клінічний маршрут пацієнтів. На даному етапі це дуже важливо. І за розпорядженням керівника регіонального рівня по ліквідації надзвичайної ситуації з медико-біологічної такої, скажімо, надзвичайної ситуації, да, то передбачено і визначені заклади охорони здоров'я Київської області з інфекційними відділеннями. Тобто на сьогоднішній день хворі, або, скажімо, з підозрою на коронавірус, не залишаються в нашій лікарні, а буде здійснюватися транспортування до визначених цих лікарень під станцію екстреної медичної допомоги міста Славутича. Їхні, як би сказати, транспортування цих пацієнтів буде коригувати обласний центр екстреної медичної допомоги до тих визначених лікарень. Це може бути Бровари, може бути Переяслав-Хмельницький, Кагарлик або ж Яготин. Тобто відповідності до наповнюваності лікарень в першу, другу і третю хвилю захворювань. Тобто це такі... Начальну стадію все одно виділяють наші врачі, що є подозріння, що, мабуть, треба би все-таки відвести туди. Так, да, обов'язково. Тобто хворі або ж люди, які сьогодні мають симптоми ГРВІ, скажімо так, вони спілкуються зі своїм сімейним лікарем в телефонному режимі. Або ж якщо людина без декларації, то вона телефонує на 103. І тут сімейний лікар визначає епідемічний анамнез, випадок, тобто чи є у людини відповідна там температура, симптоми, і також чи був саме головний контакт із хворою людиною або ж найближчий термін часу якісь закордонні поїздки. І відповідно до цього лікар вирішує, визиває мобільну бригаду. Мобільна бригада робить відбір біологічного матеріалу, який потім відправляється на Київський обласний лабораторний центр. І в залежності від стану хворого вирішується питання госпіталізації і транспортування до визначених лікарень. Госпіталізацію, як я вже сказала, буде здійснювати підстанція екстреної медичної допомоги. І також, що дуже важливо, контактні особи, які, наприклад, разом проживають з цією людиною, обов'язково теж знаходяться під наглядом і контролем. І обов'язково дотримуватися санепідемічного контролю. Це дуже важливо. Ну і наостанок ваше побажання славутичанам. Наступає, наскільки я знаю, по мнению аналітиків, достатньо складний період. Кількість заражених в Україні, ну, прогнозується, ну, как бы рост значительный. Что нужно делать случайно, чтобы не попасть в этот список даже подозреваемых на коронавирус? Дійсно, питання дуже складне і стосується воно кожного із нас. Хочу наголосити і дуже-дуже всіх мешканців міста закликати до самоконтролю і самодисципліни, не даватися паніці обов'язково, дотриматись масочного режиму, дезінфекції рук. Також, якщо, наприклад, я розумію, що у кожної людини, мабуть, є якийсь такий психічний стан, да? І, мабуть, є такий стан, що ось це я, мабуть, захворів, обов'язково наберіть свого лікаря. Повідомте, що у вас така-така там, да, яка ситуація. Якщо, наприклад, ви не знаєте, є якісь життєві складні ситуації, ви не знаєте, що, як знайти вихід, будь ласка, є телефони, знову ж таки, гарячої лінії. Зателефонуйте, з вами обов'язково порозмовляють і, мабуть, нададуть якусь пораду, або повинні надати ту пораду, підскажуть, як ті інші ситуації знайти вихід. Тому, будь ласка, прохання, не закривайтеся в собі, не панікуйте,
Обов'язково дотримуйтесь правил. Це сьогодні для нас саме головне. І в найближчий термін, я сподіваюся, що ця ситуація зміниться в найкращу сторону. Але цей тяжкий період, його треба нам сьогодні пережити, да, і протриматись.